США загвинчують гайки для іноземних туристів. Міністр внутрішньої безпеки хоче, щоб гості разом із документами для візи надавали свої паролі до соціальних мереж. Це має вберегти Штати від терористів, вважає Джон Келлі. Американські урядовці натякають, що це стосується наразі мусульманських країн, і офіційно рішення ще не ухвалили. Але схожий досвід уже є в багатьох країнах. Як при отриманні візи, так і під час перетину кордону. Чи реально витягти паролі в туристів, які країни ще грішать надмірною безпекою, у сюжеті Станіслава Фещенка. Якщо вони в'їжджають, ми маємо знати, які інтернет-сайти вони відвідують, отримати їхні паролі. Ми побачимо, що вони роблять у мережі. Влізати в приватні дані туристів запропонував Конгресу міністр внутрішньої безпеки США Джон Келлі. Тож, якщо в аеропорту Нью-Йорка у вас попросять пароль від пошти чи Фейсбуку, будьте готові. Зі зміною влади в Штатах драконові обмеження вже з'явилися для суданців, іракців, лівійців, сирійців. Але ініціатива може зачепити і, скажімо, українців. Не всіх країн та жителів деяких перевіряти треба. Якщо вони не хочуть співпрацювати з нами щодо безпеки та надійності, то хай і не приїжджають до Сполучених Штатів. Отримання візи і перетин кордону. Не лише США, різні країни захищають себе від підозрілих гостей. Скажімо, японську візу нереально отримати самостійно. Вас може привезти в країну лише японська туристична компанія, яка гарантує, що ви не пройдисвіт. Це прямо вказано на сайті посольства. Туристична поїздка за запрошенням турфірми. Довідка про реєстрацію юридичної особи. Телеоператор Максим Шинкаренко має багатий досвід спілкування з суворими прикордонниками. В Ізраїлі штатів його камери відправили іншим рейсом, бо через кнопку підсвітки запідозрили вибухівку. Колумбійці взагалі попсували особисті речі. Якщо було в Колумбії, пасажир якийсь Махмуд ібн Хусейн зачекінився, здав багаж, а на посадку не пішов, і вони подумали, що можливо бомба є на борту. Перевірили весь багаж, мій багаж був самий підозрілий, і мої всі речі розпакували, розірвали, і в такому вигляді він теж через тиждень прилетів в Україну. А ось офіційна інформація від комісаріату з питань конфіденційності Канади. Цій практиці вже багато років. До речі, отримання канадійської візи вважається одним з найскладніших у світі. Під час перевірки вашого ноутбука чи мобільного пристрою вам запропонують ввести пароль. Якщо ви відмовитеся, пристрій буде вилучено для подальшого вивчення. Після терактів 11 вересня 2001-го приватне життя туристів перестало бути приватним у всьому світі. Але остання ініціатива американців передала куті меду, каже дипломат Богдан Яременко. Навряд чи суспільство прийме це. Про українців наразі не йдеться, це по-перше. По-друге, це достатньо неординарні кроки, вимагати якісь там особисті дані при перетині кордону. І я думаю, що вони будуть дуже різко критиковані правозахисниками в самих Сполучених Штатах Америки. Тим часом туристичні сайти щороку публікують рейтинг країн, які нелояльні до гостей. Неохоче видають візи Саудівська Аравія, Пакистан, Австралія, Північна Корея. США не лідер цього списку поки що. Станіслав Фещенко, Костянтин Коробов, Спецкор 2+2.